1 квітня християни західного обряду відзначили одне з найбільших релігійних свят – Воскресіння Христове. Урочиста Великодня меса відбулася у Римо-католицькому соборі Святого Мартина. Насамперед, під час святкового молебня освятили воду та вогонь – символ Воскресіння Христового. Прихожани традиційно завітали до храму з кошиками, заповненими пасхальними стравами. То, що традиція, то одне, але це для нас настільки важливо для життя і для майбутнього і вічності, що то не можна передати. Ми дуже вдячні за жертовну любов Божу, що Він такий нам дар зробив. І то, що ми маємо Пасху, і то, що маємо, і що їсти, і жити – і щасливі будемо у вічності з ним, надіємося. Ми не раді з того ходимо в церкву, щоб Пасху святити, бо є такі люди, які кажуть, що ну, скільки разів я в церкві, стільки Пасху святять. Ну, то для нас найвеликий праздник. Є традицією, сім'ї з покоління в покоління передається. І приходимо сюди з радістю, тому що тут відчуваємо Воскресіння Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і дав нам чисте життя, яке ми тут виконуємо в церкві, сповідаючися і причащаюся. Невід'ємною традицією святкування Великодня є освячення пасхального кошика, якою і завершили урочисту літургію. Після освячення християни вітали один одного словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Так будуть вітатися протягом 40 наступних днів.